Росія планує зведення двох нових великих десантних кораблів для Чорноморського флоту. Про це повідомляють неназвані джерела в оборонно-промисловому комплексі РФ, як повідомляє російське пропагандистське агентство ТАСС. Ці два нові великі десантні кораблі планується будувати за проєктом 11711. З інформацією з джерел. Два нових десантних кораблі для Чорноморського флоту будуть закладені на Прибальтійському суднобудівному заводі Янтарь до кінця 2025 року. Контракт на будівництво цих кораблів для Чорноморського флоту очікується на літо 2024 року, якщо до того моменту ще буде існувати терористична країна під назвою РФ. Великі десантні кораблі. Владимир Андреєв і Василий Трушин, що будуються на В'янтарі, будуть передані до складу Тихоокеанського флоту в 2024 і 2025 роках, відповідно, після модернізації за проєктом 11711. На даний момент у складі військово-морських сил Росії вже існують два великі десантні кораблі базового проєкту 11711 Іван Грен та Петр Моргунов. Зазначені кораблі мають водотоннажність 5 тисяч тонн, довжину корпусу 120 метрів, ширину 16,5 метра та швидкість до 18 вузлів. Їхній екіпаж складає 100 осіб. Владимир Андреєв і Василий Трушин отримують значно більші розміри з водотоннажністю, що зросте до 7-8 тисяч тонн. Кожен із них зможе перевозити до 13 основних бойових танків або до 36 бронетранспортерів та бойових машин піхоти, а також батальйон морської піхоти. Ці десантні кораблі будуть озброєні двома 30-мм шестиствольними артустановками АК-630 та однією з Ак 630 М 2 також на їхній палубі буде базуватися пошуково-рятувальний гелікоптер К або транспортно-бойовий гелікоптерка 29